Раніше задавав питання по теплій підлозі, питає пан Богдан. Підлога по плитах. Тоді сказали, що потрібно класти вату, бо зайва інертність, яка товщина плити теплої підлоги доцільна на першому поверсі. Друзі, дивіться, у нас немає якихось там таких досліджень, да, прямо тільки стільки і більше ні скільки. Але я скажу вам так, що коли технологія зайшла на ринок України, там був такий критерій. Над трубою повинно бути 3 см. От, тобто от у нас іде труба, над трубою повинно бути 3 см стяжки. 30 мм. Труба у нас може бути 16 мм, ну або 20 мм. Яка товщина стяжки виходить? 50 мм. З урахуванням всяких нерівностей, накладання сітки на сітку там, да, і так далі, ми в проєкт останнім часом закладаємо 60 мм. Цього достатньо. Достатньо. Розумієте? Тому що це автоматика. Там стоїть датчик температури. І виходить так, що якщо ви зробите товщину більше, і датчик не міряє температуру або по зворотці, або температура повітря. І от уявляєте собі, ви розігріли підлогу більше, ніж треба. Да? Датчик стоїть у вас на висоті. От підлога розігріває повітря і каже датчику, все, я нагрів, вимикай. Перекривається контур, вимикається, а тепло від стяжки продовжує йти. Чому? Тому що, якщо ви подивитеся, теплоємкість повітря, вона дуже маленька, дуже маленька. А у стяжки це в рази більше теплоємкість, розумієте? І виходить, що коли люди роблять теплу підлогу разом з фундаментом, це не від великого розуму. По причині нарушення оцього циклу нагрів охолов, плюс погана звукоізоляція по кімнатам, тому що немає звукоізоляційної розв'язки. От, і тому це погано. Достатньо, от емпірично, тобто досвід показує, що товщина стяжки 60 мм – те, що треба. І не більше, і нічого. Тому що спрацює автоматика за добу, наприклад, там 6 разів, да? За добу зі стяжкою 60 мм. Якщо ви зробите 100 мм, ну, автоматика спрацює не 6 разів, а спрацює, наприклад, 4 рази. Ну, тому що більша інерційність, більше буде розрив між спрацьовуванням автоматики. От, це навіть загнув, тому що якщо на сьогоднішній день будинок гарно утеплений, то там навіть менше цикли. Ну, нема значення, тобто менше. Але в чому от якраз перевага автоматики? Якщо ми подивимося інерційний будинок, у нас є, наприклад, на вулиці добовий перепад температури. Це температура, це час. Да? І от на вулиці у нас в день температура розігрілася, вночі мінус. Розігрілася, мінус. Розігрілася, мінус. Це температура. Якщо ми подивимося з вами інерційний будинок, у нього буде трошечки отак. Він зглажує, да? Але дельта, вона все одно залишається доволі велика. А автоматика, вона буде ось так працювати. Бачите? Тобто автоматика, вона зменшує оцю дельту. Це якраз те, що ви повинні себе почувати гарно. Тобто 1-2 градуси цієї дельти ви навіть не помічаєте. І тому вам здається, що температура в кімнаті, вона більш-менш постійна. От в інерційному будинку ця дельта може складати там, ну, 2 градуси, да, там 2-3 градуси за добу, наприклад, в інерційному будинку. А коли працює автоматика, 1-2 градуси. Розумієте? Різниця. Але частіше. І ось і виходить, що вам не треба гнатися за тим, щоб дельта була велика, менше спрацювань. Навпаки, тобто чим менше буде цих спрацювань, тим буде оця от дельта по температурі більше, тому що буде зайва інерційність. Розумієте? Датчик каже, все, в кімнаті холодно, вмикай. Вмикається теплий контур, щоб нагріти повітря, йому спочатку треба розігріти стяжку, а вона у вас 10 сантиметрів.
Так яка стяжка швидше виведе температуру на нужну температуру повітря на нужну температуру? Та котра тонкіше. Розумієте? Тому і виходить, що коли велика інерційність, це погано. Тому що спрацює вентиляція примусова, котру ви також будете монтувати в будинку, і все ваше тепло, зайве тепло, просто нахер викине на вулицю. От це так і закінчиться. Або ви відкриєте віконце, хвіртку, о господі, як це українською, хвіртка, формова, форточка. Знов забув, зараза. От і так далі. Тому все ж таки для теплої підлоги, я вважаю, в проект треба закладати 60 мм. Звісно, 100 мм це не трагедія. Але сказати, що це краще, ніж 60, вибачте, це нерозумно. Розумієте? Є такі оболтуси, котрі починають розповідати, я в стяжку вночі закачую тепло. Людина, працюючи за столом, повинна працювати при температурі плюс 22 градуси. А спати людина повинна плюс 18, плюс 20. Це особливості нашого організму. Розумієте? Тоді, коли у вас 22-23, ви себе комфортно почуваєте за столом. Да, у нас зараз 26. Двоком попрацює. На першому поверсі 22-23 у нас от цілий день тримається. Комфортно, приємно, все. Але коли ви лягаєте спати, то це жаркувато все ж таки. Тому що ви повільніше дихаєте, от, і треба, щоб повітря було трошки холодніше, щоб ви себе комфортно почували. І розігрівати вночі підлогу для того, щоб зекономити 3 копійки в ущерб свого здоров'я, ну це щось ненормальне, вибачте просто. І це взагалі якесь вже таке нездорове скупердяйство. Тому в проект рахуйте 60 мм, все ж таки. Не треба більше, цього достатньо.